Та ні, друзі, сьогодні 16 жовтня 2020 року. Ця передача присвячується нашій погоді, яка склалася цього року. Ось, власне, дивіться, хоча зараз вже середина жовтня, як все зелено. Чому це я говорю? Тому що показати, що було саме в цей період, 2 роки тому, як всі листя попадали вже. Власне, це ми можемо прослідковувати, як змінюється наш клімат з року в рік. Тобто зараз тепліше все-таки, ніж було 2 роки тому. Приємного перегляду! Thank you.